інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 17 листопада уже готовий до вашої уваги. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Міська сесія, прийняті рішення. Без садочка, гірське село, гірські дороги, необхідний ремонт. Амбулаторія без ремонту, пацієнти скаржаться. Презентація фотоальбома, греко-католицька церква. Картинна галерея, виставка живопису. Традиції предків, гуцульські пледи. Президент Петро Порошенко доручив своїм соратникам зайнятися підготовкою питання про позбавлення Михайла Саакашвілі українського громадянства за рішенням суду. Таку заяву зробив сам колишній очільник Одеської області на своїй сторінці у Фейсбук. Далі пряма мова. Моє дуже добре інформоване джерело повідомило мені, що президент Порошенко доручив Ігорю Кононенко і його спільнику Грановському, неформальному куратору судових справ у корупційній піраміді адміністрації президента, зайнятися підготовкою питання про позбавлення мене громадянства за рішенням суду. Також політик додав, що міжнародне право та українське законодавство забороняють позбавляти громадянства тих громадян України, у яких немає іншого громадянства. А тим часом лідер радикальної партії Олег Ляшко просить президента Петра Порошенка позбавити лідера Батьківщини Юлію Тимошенко українського громадянства. Про це він заявив журналістам у кулуарах Верховної Ради. Далі пряма мова. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський, кремлівський план по захопленню влади. Моєї злості немає меж. Хоча й кажу, що не тримаю злость в серці. Взяла зозуля московська, використала. Я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства за антидержавну діяльність, тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу. Їй не подобається Петро, він мені ще менше подобається, ніж їй. Бо вона з ним не один раз домовлялась, а я з ним ні про що ніколи не домовлявся. Мені теж він не подобається, але я не дам розвалити країну. Мого депутата Шухевича ведуть на бойню, московську бойню, а потім ще й грохнуть хотіли. Тому я вимагаю від Порошенка, президента, позбавити Тимошенко українського громадянства і вислати в Росію. Її там з нетерпінням чекають. І за газ, і за все інше. Нагадаємо, кілька днів тому Олег Ляшко заявив, що лідер Батьківщини Тимошенко хотіла використати депутата від його фракції, героя України Юрія Шухевича, який, за словами Ляшка, мав оголосити з парламентської трибуни імпічмент президенту, а потім Шухевича мали нібито вбити і всю вину за це покласти на Порошенка. Таким чином, за словами Ляшка, мав бути реалізований московський план зі зміни влади в Україні. Щодо позбавлення громадянства, то відповідно до закону про громадянство України, вихід із громадянства України здійснюється за клопотанням самої особи. Серед підстав для втрати громадянства немає антидержавної та підривної діяльності. Сьогодні стало відомо, що цими днями ОБСЄ зафіксувала рекордну з початку року кількість обстрілів на Донбасі. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови СММ ОБСЄ в Україні Олександр Хух. Він продемонстрував графік, на якому видно, що крива кількості обстрілів різко зросла. При цьому 2/3 обстрілів були здійснені із забороненої зброї. За даними ОБСЄ, порівняно із минулим тижнем, кількість обстрілів зросла фактично на 150%. Понад 70% українців переконані, що рівень корупції в країні не знизився, а влада не хоче викривати хабарників. Такі дані містить дослідження «Барометр світової корупції» за 2016 рік. Опитування проводилося у 42 країнах Європи та Центральної Азії з листопада 2015 року до липня 2016. В Україні в опитуванні взяли участь 1500 респондентів. 56% українців вважають корупцію однією із головних проблем у державі. Майже половина не сумнівається у тому, що на урядові рішення в країні впливають олігархи. 86% опитаних негативно оцінили намагання української влади викорінити такі злочинні дії. Найбільше хабарників, на думку українців, серед держслужбовців, народних депутатів, податківців, суддів і поліцейських. Останнє місце у рейтингу займають релігійні лідери.
У головному управлінні ДФС у Закарпатській області повідомляють, що протягом січня-жовтня 2016 року у краї рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів до зведеного бюджету сплатили понад 70,5 мільйонів гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року зведений бюджет отримав на 24 мільйони більше. Серед того, що оподатковувалося рентною платою, деревина заготовлена в порядку рубок головного користування під час проведення заходів щодо поліпшення якісного складу лісів, їхнього оздоровлення, посилення захисних властивостей, побічні лісові користування, заготівля дикорослих плодів, горіхів, грибів, ягід, лікарських рослин. 50% рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів у частині деревини, заготовленої у порядку рубок головного користування, перераховується до державного бюджету України. Інші 50% – до місцевих бюджетів. Внесли зміни до бюджету, схвалили програму співфінансування придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, затвердили план території для створення меморіального парку. Ці та інші питання розглядали на сесії Мукачівської міської ради. Найбільше обговорень викликало питання про створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Більше про хід засідання дивіться далі. Після тривалих громадських обговорень мукачівські депутати затвердили план території для створення меморіального парку. Також визначили місце, де зводитимуть центр контролю за тваринами. Деякі питання стосувалися соціальної сфери. Згідно відповідної програми, соціально незахищені верстви населення отримують кошти на встановлення газового або електричного опалення. Також міські обранці схвалили програму співфінансування придбання житла для передачі сім'ям загиблих учасників АТО. Окрім цього, на засіданні внесли зміни до бюджету. Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини бюджету на 7 мільйонів 209,5 тисяч гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття пільг та житлових субсидій населення міста в обсязі 4 мільйони 119,8 тисяч гривень. На компенсації за придбане житло вдовам та членам сімей загиблих АТО 1 мільйон 481,7 тисяч гривень. Найбільше обговорень викликало питання про створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Реформи у цій галузі в місті планують провести вже до середини наступного року. Зокрема, планують закупити автобуси, розробити нові маршрути, оновити автобусні зупинки та змінити систему оплати за проїзд. Якщо комунальне підприємство, яке створиться, не отримає повну кількість автопарку, тобто фінансові ресурси не дозволить, то відповідно треба деякі маршрути виставляти і далі на конкурс для перевізників. Але в ідеальному випадку вийде так, що у місті будуть тільки комунальні автобуси. А фінансування міського бюджету буде, так? Да? Фінансування частково міський бюджет, це є перший внесок, принаймні різні банки пропонують по-різному. Це процедура та ж сама, як конкурсу, хто краще запропонує. Схиляємося до того, і це також буде подаватися вам на сесію на розгляд, що має бути або лізинг, або кредит на придбання даних автобусів. Присутні депутати внесли свої пропозиції та висловили зауваження. А такі напрямки, як Івана Франка, Монастир, Паланок, люди чекають по півтори-дві години, не можуть ширка, не можуть наповнити, і коли сидить там по 5-6 чоловік, то маршрутчик чекає до останнього. Крім того, є багато звернень, в тому числі і до мене, що часники, як правило, не хочуть перевозити пільгову категорію наших громадян. Ми маємо цю систему ламати, але навіщо для цього купувати автобуси? Давайте просто примусимо і створювати комунальне підприємство. Я особисто не вірю в комунальне підприємство. Я вірю в те, якщо ми поставимо ці вимоги перед перевізниками дуже чітко, то вони їх дотримуються. Ми маємо зробити у місті логістику, ми маємо поставити на автобуси з GPRS, ми маємо поставити на зупинках відповідні табло, на якому будуть показувати, через скільки хвилин, секунд приїде автобус. Зробити контроль за цим, поставити мінімальні вимоги до автобусів. Після дискусії рішення створити комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» депутати все ж підтримали. Мукачевці сподіваються, що комунальний транспорт, який буде створений за їхні кошти, гроші платників податків, виправдає їхні сподівання на якісні та дешеві перевезення. Також на засіданні заслухали звіт про стан законності на території міста та заходи щодо його зміцнення. Це різнають злочини саме крадіжки. Частина третя – це спроникнення. Ви знаєте ситуацію, яка в тому числі стосується нашої держави в цілому, тому такий ризик маємо. Те, що активізовано роботу у сфері незаконного вимогу наркотиків, скеровано ряд поважень до суду, де особи реально. Активізовано роботу разом з правоохоронцями міста у
сфері запобігання корупції, та у бюджетній сфері, так і на Качівську місцеву прокуратурою. До суду скеровано 4 корупційні провадження. Наступна чергова сесія Мукачівської міської ради відбудеться вже у грудні. На ужгородську школярку упало дерево, яке обрізали комунальники. На місці поліція дізналася, що одна із фірм на замовлення робила обрізку дерев по вулиці неподалік 15-ї школи. А працівники підрядної організації «Ужагромікс» не обгородили належним чином місце роботи, через що під гілку потрапила дівчинка 11 років. Як повідомив головний лікар Ужгородської міської клінічної лікарні Іван Курах, наразі її життю нічого не загрожує. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму із забоєм мозку, відкритий багатоуламковий перелом обох кісток лівої гомілки, численні рвані, забруднені рани лівої нижньої кінцівки. Дитина перебувала у стані шоку. Дівчинку уже прооперували, апаратом провели фіксацію усіх уламків кісток. Наразі вона знаходиться у наркозному сні. Стан дівчинки важкий, але стабільний. За цим фактом правоохоронці вносять відомості до єдиного реєстру за статтею 360 сьомої, як службова недбалість, тобто невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх обов'язків. В Ужгороді найгірша транспортна система в Україні. До такого висновку дійшли під час дослідження ОЛХ під назвою «Ідеальне місто». Понад 33 тисячі людей у формі анкетування оцінили транспортну інфраструктуру у своїх містах. Так, більшість обласних центрів країни отримали близько 4 балів. Найнижчу сходинку посів Ужгород із критичними 3,2 бала. Респонденти опитування ОЛХ оцінювали зручність громадського транспорту, стан доріг та наявність парковок по шкалі від 1 до 7 балів. Більшість жителів не у захваті від стану доріг та організованих перевезень. Жителі села Тарасівка, що на Тячівщині, потерпають не тільки від бездоріжжя та підтоплення гірської річки, які наші журналісти висвітлювали у сюжетах, а й не мають куди водити своїх дітей, адже жоден садочок у населеному пункті не працює. Про це знає більше Ірина Ковальчук. Село Тарасівка – 3 тисячі населення, дітей дошкільного віку – майже 400. Тамтешні б'ють на сполох, адже у населеному пункті нема садочка. Не є нас садочка, в нас є садочок на бумагах. Я чую, люди кажуть, що це садочок, є люди, які роблять тому садочку, числяться, але садочка не є. Мої внуки ніде не ходять, бо немає ні садика, нічого. А требується, щоб для села садик і все. Добре, аби був у селі садочок, для села аби був. Ми всі хочемо, аби був не що одному лише треба, двом, всім треба, аби був, бо усіх є діти. На базі сільських ЗОЖ відкрили для дошкільнят 3 групи короткотривалого перебування, у яких вони проводять до 1,5 години. І дуже би треба підготовку, особливо для школи, бо підготовка такої, як тепер, що при школі, там, що там на пару годин вони їх обирають, то не підготовка, а учні зовсім не підготовлені. Виявляється, садочок у селі таки є, але він багато років вже не функціонує, бо будівля стара і перебуває в аварійному стані. Наразі проєкт реконструкції ДНЗ уже розроблений і передбачає 4 групи у 2-поверховій будівлі. Ми навіть із своїх коштів власних ми не маємо заплатити організації, яка виготовляє проєкт архітектурі, ми не маємо ні одної копійки, ми не могли заплатити. Значить, це все лише подачки від районної ради. От звертаємося з листом, що будь ласка, дайте нам. От дали нам 50 тисяч, котрі заплачені, перша стадія заплачено підрядній організації, яка виготовляє нам проєкт. Ще стільки ж треба на оплату експертизи, дозволів, висновків та інших процедурних етапів. Село дотаційне, тому грошей у місцевій скарбничці не вистачає. До кінця року районна влада обіцяла допомогти принаймні закрити питання з проєктно-кошторисною документацією. Та де взяти гроші, а це понад 5 мільйонів гривень, на саму реконструкцію питання наразі відкрите. Заміни вікон та ремонту підлоги потребує Білківська сільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. У медичному закладі є денний стаціонар, тож комфортні умови вкрай важливі для пацієнтів, адже обслуговує медичний заклад не лише жителів міста, а й людей з найближчих населених пунктів. Більше у сюжеті Анни Тофт. Білківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує не лише жителів села, а й людей із сусідніх населених пунктів – Лисичева, Кушниці, Довгого, Імстерів.
Устичева, Телятинця, Великого та Малого Раківця та інших сусідніх сіл. В амбулаторії працює денний стаціонар. Все необхідне для лікування тут є. Однак є потреба у ремонті закладу. Насамперед потребують заміни старі вікна. Основною проблемою, яка існує в нашій амбулаторії, це заміна дерев'яних вікон на металопластикові. Старі дерев'яні вікна давно віджили своє. Взимку з них дма холодом. Завідуюча амбулаторією каже, на зиму вони їх утеплюють. Однак максимально зберегти тепло для людей це не допомагає. В цілому база непогана. Ну, ще треба вікна, але є в нас холодна вода, гаряча вода постійно. Своя кухня. Ще одна проблема у амбулаторії – це стара підлога. В стаціонарі її відремонтували, а в інших відділеннях не вистачило грошей. Загалом у сільській амбулаторії є всі необхідні умови для того, щоб пацієнти тут могли лікуватися стаціонарно. Не дати знищити те, що в нас є. Не дати знищити, хоча б. Тому люди щиро сподіваються, що медичний заклад підтримуватимуть її надалі. Ми хворі люди, і нам це вже важко добирати до Іршави, а там дуже очереді. Для нас у то хворих дуже важко. І нам би дуже хотілося, аби цю лікарню не закрили. Зразу приймають, обслуговують, дуже професійно, лікарі дуже такі, що ставляться дуже добре до хворого. У нас, допустимо, я з Мстичева, у нас лікарні немає, в Іршаву мені далеко йти, а я тут постійно лічуся, я гіпертонік, мені часто треба звертатися, я задоволена врачом. Не дай Боже, бо закрили цю лікарню, нам буде дуже тяжко. До слова, обігріватимуться взимку тут газовими котлами, тож заміна старих вікон – це не лише тепло для пацієнтів, а ще й величезна економія коштів. Катастрофічний стан доріг – болюча проблема українців. Аварійні автошляхи усюди – у великих мегаполісах і маленьких віддалених селах. Від того, в якому стані дорожнє полотно, залежить не лише розвиток села чи міста, а іноді людське життя. Позаяк по дірявих дорогах, а часом і цілковитому бездоріжжі, не може до хворого вчасно доїхати швидка. Особливо це стосується гірських сіл, які розташовані далеко від районного центру. Без належного сполучення такі населені пункти відрізані від цивілізації. Продовжить тему Анна Товт. Гірське село, гірські дороги. Однак вони також потребують ремонту. Ось так виглядають місцеві вулиці у селі Вільшинки Перечинського району. Найменший снігопад і проїхати місцевими дорогами практично неможливо. Про дорогу, яка з'єднує наше село із сусіднім селом Турічки і з районним центром. Її протяжність до села 3,4 кілометра, 3 кілометри 400 метрів. Половину дороги ми зробили у 2009 році, на що було використано державних коштів 1 399 000. Тоді вдалося відремонтувати не всю центральну дорогу села. Залишилося нам кілометр 731 метр, і ми вже зробили проєктно-кошторисні документації на 3 560 000. Якщо наступного року основну дорогу не відремонтують, село залишиться без сполучення. Ви їхали, зараз ви бачили, і дуже необхідно ремонтувати, бо там є декілька сувів, які, якщо їх зараз не ремонтувати, то взагалі буде відрізане село від районного центру. Своїми силами в селі проводять певні роботи з утримання доріг, однак цього недостатньо. Ми стараємося ці участки дороги ремонтувати, але в бюджеті дуже мало коштів на ремонт доріг. Цього року нам дали із обласного бюджету 74 тисячі. 600 гривень. Ми ці кошти використали на ямковий поточний ремонт на основну центральну дорогу. Окрім основного автошляху, який є сполученням, ремонтувати треба й бічні дороги. Ця дорога має протяжність 370 метрів. На цій ділянці дороги проживає, є 12 будиночків, проживає біля 12 будинків, проживає біля 50 людей. А дорогу треба підняти десь на сантиметрів 70 до метра. Для цього необхідно дуже багато гравію і щебню. Всього протяжність сільських доріг більше 6 кілометрів і тільки 2 кілометри заасфальтовані. Кілометр щебню маємо щебневе покриття, а останні дороги – це маємо гравійне покриття.
Чималої шкоди завдала місцевим шляхам і гірська вода. Вздовж основної дороги у селі облаштували стічні канави. Село Вільшеньке розташоване попід гору Вільшанський діл. І якщо немає, якщо погода благоприятна, тоді треба чистити восени і весною. А якщо проходять дощі, проходить буря, і тоді стічні води із цієї гори заносять всі наші труби, які є через дорогу, цілоточки повністю були занесені останнім паводком. Після кожного дощу треба чистити. А звідки береться вода тут? Із гори, з ґрунта. Ну, із діла, взагалі, із тої гори, то швидко вода геві стікать. Якщо не чистити, то воно... Якщо не чищу, то заб'єта і пуйде долу вулицю. Щоб гірська вода не руйнувала місцеві дороги та не затоплювала людські двори й угіддя, такі стічні канави потрібно облаштувати і вздовж бічних доріг. Коли велика вода, значить вода не поміщається цілоточки і переливає центральну дорогу, центральну вулицю і йде по цій вулиці вниз. Роботи в селі з відновлення дорожнього полотна чимало, а коштів в сільському бюджеті – ні. Тож без державної підтримки не обійтися. Дуже би це хотіло, щоб районне керівництво, обласне керівництво і взагалі, якщо б це були напряму кошти із Києва. До районного центру відстань від Вільшинок – 25 кілометрів. Без належного сполучення тут не проїде ні автобус, ні швидка, ані інші автомобілі. Тож дороги гірським селам – край потрібні. Наслідків теперішнього паводку можна було б уникнути, якщо систематично дбати про розчистку як місцевих водойм, так стічних канав, придорожніх кюветів, дренажних каналів та підмостових переходів. Хто повинен це робити? Місцева влада, водники чи дорожники? Розбиралися наші журналісти. Придорожні кювети, стічні канави, дренажні канали, що знаходяться біля центральної дороги села Стеблівки, не на балансі органу місцевого самоврядування. Тобто дорога державного значення і прочисткою повинен займатися Автодор, стверджує Стеблівський сільський голова. У нас є державного значення дорога Мукачево-Рогатин, і ті канави, які знаходяться на території тої дороги, є безпосередньо підпорядкуванням Укравтодора Закарпатської області. Вони мають їх чистити, за ними дивитися і так далі. Місцеві нарікають, дорожників та їхньої техніки не бачили на самому автошляху. Ремонтних робіт тут давно ніяких не виконували. То що вже й казати про узбіччя. Тож селяни пораються з усім самотужки, бо чекати реакції від влади, кажуть, марно. Прочистка каналів ся не робить, лише власно громадянам і села ся робить. А як автодор, вони не роблять нічого для того, щоб були кювети чисті. Багато іде відходів у канави йдуть, а ці вуличні, то буде проблема сільської ради. Стічні канави на сільських вулицях вже комунального значення, у підпорядкуванні місцевої влади. Тобто на відповідну програму мають виділяти кошти із сільської казни. Київський стан у нас теж досить плачевний, можна сказати, тому що в принципі всі люди, якщо так не секрет, усі спускають до каналізації, сточні води. І ми от цього року хочемо початися з тим бороти, тому що то вже загрожує не лише тим вулицям, а то загрожує колодязям і так далі. І ми будемо якісь приймати міри, тому що люди кладуть, прямо спускають у канаву. Канава тече, от, що є в нас безім'яний струмочок, і ото, в принципі, засурює все село. Голова села каже, у них діє відповідна програма прочистки сільських каналів. Проте через відсутність її фінансування ніяких робіт досі не проводили. Цього року у місцевому бюджеті кошти на прочистку занедбаних кюветів відшукали та не знайшли відповідної техніки. Така ж ситуація і з місцевим потічком. Селяни називають його безіменним струмком, бо колись тут водилася риба. Наразі ж він перетворився у стічну канаву. Він теж давно ще ходить, і не знаю, скільки, якщо казати. Відколи тут, як село, фактично. То, що то тече із лісу текло. Там ліс був такий, з лісу текло. Тік потічок сюди. І він як тік нормально, як тік, так воно саме по собі то було прочищено. Єдине, що вдалося зробити людям, за власний кошт спорудити новенький місток, аби забезпечити школярам безпечний перехід через смердючу водойму із фекаліями. Ми хотіли виділити 200 тисяч гривень на його реконструкцію, тому що там він протікає біля школи.
і ми хотіли його почистити, облагородити, покласти плити такі, що але підрядники, які хотілися взяти за роботу, у них дуже велика техніка, і вони фактично не спроможні були то зробити. Зараз сільська влада шукає підрядника для виконання робіт по розчистці потічка. Проте за рекомендаціями проведуть роботи лише влітку. 17 листопада правоохоронці за рішенням Ужгородського міськрайонного суду під час обшуку виявили 4 пістолети та 2 рушниці у помешканні чоловіка на вулиці Гагаріна. До поліції надійшла інформація про те, що цей громадянин не лише зберігає зброю, але й перероблює її на бойову, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Цю зброю вилучили та направили на дослідження. Наразі триває досудове розслідування. За спробу провести через кордон 340 прихованих пачок цигарок, в угорця на Закарпатті відібрали автомобіль. Під час поглибленого огляду машини прикордонники виявили приховані від митного контролю сигарети «Ротманс Демі» та «Лем Лофт» з акцизними марками України. Цигарки знаходились у передній правій та задній лівій дверях автомобіля. На правопорушника склали протокол, а тютюнові вироби та транспортний засіб «Міцубіші Лансер» вилучили, повідомили у ДФС у Закарпатській області. В Ужгороді презентували альбом про історію греко-католицької церкви часів 20-го століття. Понад 400 світлин представили на виставці, згадали і про відомих закарпатців, які піддалися переслідуванням влади. Серед них і видатний закарпатець Теодор Ромжа. Більше про це у сюжеті моїх колег. Щоб світ побачив альбом із обличчями мучеників греко-католицької церкви 20-го століття, фахівці працювали 3 роки. Тут вміщені відомості про підпільну діяльність церкви та тогочасний тоталітарний режим. Один з них – Теодор Ромжа, єпископа-мученика, який украй мав неабиякий вплив, неодноразово намагалися зжити зі світу. Представлено 2 свідчення про смерть Теодора Ромжі, про побиття і фотографії. Тобто одна сторіночка є присвячена. Хоча специфічно про саму ліквідацію Мукачівської єпархії там ми не розписували. Тобто тут більший акцент йде на обличчя, на постаті, на персоналі. Альбом доволі лаконічний, складається з 5 розділів та показує життя не лише українських греко-католиків, а й польських. Представляють міжвоєнний період, тоді період ліквідації Галицької митрополії Мукачівської єпархії, долю, зокрема, єпископа Теодора Ромжі. Крім того, там велика частина, великий розділ присвячений періоду катакомб, коли церква була греко-католицька в Радянському Союзі заборонена. Тоді є великий також розділ про легалізацію і також окрему частинку ми зробили про греко-католиків в Польщі. Матеріали фотоальбому автори брали звідусіль – з галузевих архівів СБУ, приватних архівів та навіть від родин священників. До роботи над фотоальбомом долучилася і закарпатська дослідниця Марія Майороші. Вона сама надіслала декілька світлин з власного архіву періоду 20-40-х років 20-го століття. Єпископ Стойка є в нас, він такий діяч великий, він єпископ Стойка там є на цих світлинах, а також Августин Волошин там на цих світлинах з ним разом із інтелігенцією Ужгорода 20-30-х років. Ось ці 3 світлини ми маємо там представлені з мого особистого архіву. Праці показують непростий період у житті церкви. Цей фоліант визнали найкращим на форумі видавців у Львові цього року. Видання альбому «Переслідування за правдою» – це не тільки погляд на історію української греко-католицької церкви, але це також і погляд на непросту історію України 20-го століття. Адже на цих ілюстраціях, на цих фотографіях фактично дійсно показані долі наших співкраян. У фотоальбомі представлено 440 фотографій та уривки з інтерв'ю. Окрім них, вміщено і оригінальні документи. Але й сам фотоальбом є частиною великого проекту про історію Української греко-католицької церкви. У Хуцькій міській картинній галереї відкрила чергову виставку. Ювілейний персональний вернісаж живопису та графіки презентував місцевий художник Олександр Певса. Ще до відкриття виставку бачили наші журналісти, тож усі подробиці у сюжеті далі. Мистецтво як стан душі. Вислів, що належить відомому в краї художнику Олександру Певсе. Чоловік за свої 50 творив, не знаючи кордонів. Я в колективних виставках скоріше беру участь, то цікавіше, бо роботи фактично і колег бачу, і колеги мене бачать, і можна дечому повчитися
під час таких виставок. Власне, виставка живопису та графіки, яка 15 листопада відкрилася у Хусті, у пана Олександра перша персональна. Як такої назви не було, із-за того, що роботи є різнопланові, з різних років і в різних техніках виконані, так що я не дуже став. Я зробив просто персональну виставку. Представлено символічну кількість робіт – 50. Це і живописні картини, і графічні. Кожна цікава, неординарна та яскрава, бо немає аналогів. Дані роботи, котрі зараз ви бачите, знаходяться в галереї, вони, як на мою думку, наповнені добротою, котра присуща художнику Олександру. Дуже красиво, дуже різноманітні, прекрасні кольори відтворення. Працює як з маслом, так і у графіці. Акварель дуже прекрасний в нього. Народився ж автор робіт у Хусті. У 1991 році закінчив художньо-графічний факультет Івано-Франківського пединституту. Працює у рідному місті за фахом, викладає у школі предмет мистецтво. Щодо творчого шляху, то малює у техніці живопису та графіки. Малювати почав ще у дитинстві, відвідував і шкільні художні гуртки. Переймав досвід і від досвідчених художників. Малюванням я зайнявся ще з дитинства. Я, коли себе пам'ятаю, працював, то все щось малював. І в школі, і вже в інституті, так сказати. Любов до мистецтва прийняли від когось з батьків, можливо, чи від родичів? З родичів, скоріше все, батьки не дуже так, але батьки і не мішали, але з родичів, так, близькі родичі, по мамі на лінії були, і бабка моя так само трошки вишивала, так займалася художньою такою вишивкою, декоративною і художньою. Вернісаж Олександра Перса триватиме у Хуській міській картинній галереї впродовж місяця. І в мороз зігріє, і зарядить енергетикою гір. У Рахівському селі Видричка зберігають традиції предків. Тут досі виготовляють гуцульські пледи, або як їх називають тутешні – ліжники. Роблять їх з овечої шерсті. Надати виробу щільності допомагає так звана гуцульська пральна машина – дерев'яна діжка, яку будують прямо на потічку. Технологію виготовлення ліжників бачили і мої колеги, тож деталі у сюжеті. Це наш рахівський ліжник, богданський, кажуть. Ну, богданський наш ліжник, це наші предки, з давнин робили і зараз робимо це. Наші такі жінки старі, давні, що самі виробляють, а до нас приносять у Валилу. І ми його кидаємо, там він крутиться, валяється, потім висушуємо, потім начісуємо. Гуцульські ліжники тут є ще не у всіх. Ткати їх колись вміла кожна господиня. Зараз тих, хто займається цим ремеслом, залишилось вже небагато. Одна з них – пані Марія. Моя мама валяла 40 років. Мама померла. Це лишилося нам від мами. А ліжників вже тепер нема багато так. Давно май багато робили, тепер одіяла. А тепер вже нема так багато ліжників, але все одно ще приносять, доки ще валило робить. Надати виробу щільності допомагає так звана гуцульська пральна машина – дерев'яна діжка, яку будують прямо на потічку. У пані Марії єдине валило в районі і цілком можливо і в цілій області. Вода, що спадає згори, обертає виріб, вибиваючи кінці спрядиної вовни. Та після сильних дощів валило замулило. Зазвичай вода тут прозора. Вівця це обстрижує, потім це миє вовна. Потім чихриси на спеціальних щітках, потім це пряде, а потім на спеціальному станку чеси, а потім це валяє тут у нас. За час перебування у Валилі ліжник стає тугим та пухнастим. Згодом його сушать на жертках, розчісують щіткою, аби розпушити вовну. На один ліжник шерсті потрібно майже з 5 овець. На цей ліжник вийшло 6 кілограм шерсті, це чистої, митої. На ньому дуже корисно спати, тому що він з натуральної шерсті і дуже від ревматизму. Ліжник може бути розкішним покривалом на ліжко і килимом на стіну чи підлогу. І теплою ковдрою. Туристи охоче купують це пухнасте диво, використовують його під час обрядів. Хто хоче спати, він не начесений. Якщо він гарний і начесений, він тоді гарний виглядає на дивані його застелю. У нас пані Володим до церкви носять до вінчення ліжник. Кажуть, що у справжнього ліжника особлива енергетика, яка передає силу гір і теплорук майстрині. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Завтра п'ятниця, і тоді побачимось. В студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!